почнеш. Так, окей. Мурашки по тілу, зараз по шкірі. Друзі, 8 років війни, яка вже триває століттями. І сьогодні 26-та доба, 26-й день нашого надпотужного героїчного національного спротиву проти дуже цинічного, підлого російського вторгнення в Україну. Сьогоднішній телемарафон наш прямий, який ми продовжуємо з дня в день російське вторгнення в Україну, ми разом проти війни. Дуже особливий, як на мене. Ну, по-перше, передусім, тому що людина для людини, так? Все робить людина. І сьогодні от з нами тут присутня людина-глиба, культурна глиба. Я знаю, що це десь... Так і так. Трохи, але це таки так, тому що це відомий український віртуоз, піаніст Майк Кауфман-Портніков. Зокрема, це композитор, педагог, автор музики до фільмів та спектаклів, кінорежисер. І ці взагалі регалії можна перераховувати і перераховувати. Нам ефірного часу не вистачить, навіть якщо будемо спілкуватися і впродовж 5 годин. Але я хочу сказати телеглядачі, наші дорогі, про те, що ми беремо до уваги ваші побажання, десь і ваш хейт. Ми розуміємо, що всі зараз обурені, нам всім зараз важко, але потрібно кожній людині робити все на своєму місці на повну потужну силу. До прикладу, для пана Майка, так, життя вміщується у 88 клавіш рояля. І якраз відчувати, висвітлювати для нього це і є культура, це і є життя. Звичайно, ми зараз живемо в стані війни, і ми зараз послухаємо, я прошу не просто послухати, а почути нашого глибокоповажного гостя, не тільки глибокоповажного нами, але й всією спільнотою нашого краю, тому що Буковина – надзвичайно гостинний край, і всією українською спільнотою, сім'єю. Тому ось він на студії. І, до речі, коли глядачі нам писали, телефонували, скільки вже можна чути і дивитися ці похмурі новини, тому що в когось, знаєте, даруйте вже дах просто їде. Так, але в нас воєнний стан, і це не просто війна в Україні, історична війна. Це, направду, Третя світова війна, і ми з вами перед ефіром говорили про те, що треба ставити вже нарешті крапку в цій історичній війні. Абсолютно. Тому незмінні для вас працює Світлана Снітко-Чернівецький «Промінь», Андрій Гев'юк, медіа хаб «Буковина», і знову ж таки зазначу, наш прошановний гість Майк Кауфман-Портніков. Тому, Андрію, ще буквально кілька слів тобі. Дякую, Світлана, за таке представлення. Дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Це у нас честь. Сьогодні буде честь дякую велика. Дякую вам, що запросили. Дякую. Це сьогодні честь. Звучатиме не просто, ми сьогодні насолоджуватимемося в таку важливу, таку важку хвилину музикою. Я думаю, що ми більше сьогодні присвятимо, послухаємо більше нашого маестра, чим будемо лікуватися музикою, чим задавати питання, але і також звучатимуть питання. Шановні друзі, ставте в соціальних мережах ваші запитання, ми обов'язково задамо нашому гостю, ми задамо нашим наступним гостям, які у вас будуть запитання, те, що ви хочете знати. І мій аналіз короткий, чому ми переможемо, я відставлю до кінця, але скажу, сьогодні я буду говорити про культуру, тому як на сьогодні культурні люди, ми обов'язково переможемо, тому що культура на нашій стороні, і скільки ми створюємо культурного контенту, і в Чернівцях місто, музична столиця України, не побоюсь так сказати. Тому ми обов'язково переможемо тільки через цей фактор, тому що музика на нашій стороні, музика любові, музика кохання, музика насолоди, і сьогодні якраз ця музика звучатиме і в нашому ефірі, тому ми обов'язково, друзі, переможемо. Ще недовго, тиждень, другий, і ми обов'язково, як я вам обіцяв, що перемога буде за нами. Сьогодні ще один день, ближче до перемоги. Я багато часу не забираю, може ми перед тим, як ставити питання, давайте щось послухаємо хороше, а потім ми перейдемо до запитань. Давайте ми так зробимо. І мені найважче, дорогі друзі, це біля роялю, ну це частина роялю. В мене, якщо ви бачили в
соцмережах чи просто в інтернеті. В мене мої дизайнерські роялі. Зараз вони чекають мене на мене в Києві, і все буде добре. Я обов'язково до них повернусь. І це частина роялю. І для мене найважче не торкатись його. А якщо нам фахівець звукорежисер скаже, що я можу одночасно розмовляти і грати, і це не псує, не вади, вадою немає звуковій, то це взагалі шикарно. Тоді от зараз пробую. Я граю і одночасно кажу. Сьогодні 21 березня, сьогодні перший день Овну. Для мене це принципово, тому що зараз енергія наша, попри все, попри втому, попри те, що це абсолютно нормально психологічно виснажуватись. Ми люди, ми не зомбі, ми не орки, ми не якісь дебіли, ми люди, а люди мають хворіти, радіти, сваритися, любитися, втомлюватись обов'язково, і вони мають відпочивати. І тому я завжди всі свої пости там чи етери закінчую тим, що я обіймаю вас музикою. Тому що для мене ці обійми найчесніше. З Оксаною Білозір. Вона передавала вітанечка, вона казала, що з нею все добре, вона в безпеці, слава Богу. Я не буду називати де хто, бо це наша свідомість, це наша, я би назвав це громадянською позицією, думати постійно, думати, перевіряти свої думки. Мене назвали глибою, це дуже приємно, але дуже смішно, бо саме іронія, мені здається, що це перше, що має бути в нормальній, інтелігентній, якщо хочете, людини. Але приємно. Ну, це зрозуміло, в мене зріст, ви знаєте, 2 метри, а як же ж? Правда, з кепкою. Скепка буде якраз 2 метри. 2,10. 2,10, точно. Інструмент трошки вищий за мене, коли ми стоїмо поруч. От. Тобто я вважаю, що саме іронія – це прекрасно, коли ніхто не може тебе доповнювати, як там якісь там карліків, які для того, щоб себе доповнити, хочуть щось знищити, когось перемогти. Навіщо? Коли можна просто посміхнутися. Я вам бажаю, щоб кожного ранку ви відкривали очі з одним словом – дякую. Просто за те, що це сонце є. Просто за те, що знов світло перемогло темряву. І це робили і зараз під час війни, і вже за дуже-дуже термін стисли буде перемога. Але ми не забуваємо казати дякую. Дякую, бо мені здається, оця звичка, що сонце буде завжди, хліб буде завжди, обов'язково буде, якщо Бог дасть. Але подякувати за це, бо ця звичка, що нам хтось щось винен, ніхто. Колись Жаклін Кеннеді сказала, не питай в держави, що вона тобі винна, спитай, що ти можеш дати державі. Можливо, це пафосно, але на сьогодні, коли я ніколи б не повірив, я вам чесно це кажу, скільки я дав цих благодійних концертів, в дитячих будинках, а-ля-ля-ля-ля, єрунда. Коли ти бачиш реальних цих діточок,
яким потрібна твоя реальна фізична, емоційна, енергетична, музична, яка завгодно енергія, і ти розумієш, що я нічого не знаю, і в мене жодного досвіду немає. І я завжди вважав, що це не моє, ні, я не можу, я можу дати концерт, я можу перерахувати. Все можу. Якщо треба, то все можу. А якщо не можу, то маю дати собі раду. Я реально це не можу, чи я просто боюся? Якщо боюся, то треба подумати, а чого я боюся? А можливо, комусь трошки гірше за мене, і я можу чимось поділитись? І це досвід, який вже буде з нами назавжди. І після перемоги, дай Боже, щоб ми його не втратили. Ми зараз працюємо з командою над дуже серйозним проєктом. Величезним проєктом. Ой, ти чого так? А це дітки зі мною тут грають, коли інструмент починає так реагувати. Проєкт створений задля, як не дивно, самоідентифікації українця. От нібито, ну скільки можна вже, да? 30 років. Площина, де, вибачте, кінь ще не ступав. Як це не дивно. Бо ми неймовірно різні, і це прекрасно. Але в цій різнобарвності ми маємо відшукувати оці маркери. Знов таки, вчора пишу Кметь, ви знаєте, хто це, Боже, Василь, Львів, це директор інституту, це директор бібліотеки наукової, це неймовірний вчений. Теж глиба. Глиба – це не то слово. І я йому з приводу сірка, от те, що по мережі, я кажу, тільки ви можете сказати, це правда чи маячня? Він каже, на жаль, маячня. Я кажу, а правда, є отакі образи, ну от, знов таки, в сусідів наших треба вчитись, як вони з усього роблять образи. Да? Він каже, подумаю, треба надсилати цікаві історії, бо ми завжди хочемо, ми прагнемо легенд. І це нормально теж, правда же? Ми хочемо на когось дивитись, ми завжди, ми діти, ми хочемо на когось бути схожими, щоб рухатись далі. Це дуже серйозне питання. І оця ідентифікація, тільки країна, яка має авторитарну систему, там немає сумнівів, там немає самоіронії, там є... машина, яка напрацьовує оці легенди, скрепи, ногами попирає правду і створює свою. Тобто таким шляхом я не хочу йти, але йти шляхом, що, ой, ви знаєте, давайте подивимось на це філософське. Я думаю, що з іншого боку, зараз немає на інший бік трошки часу. Зараз треба просто знати, що українець – це людина, яка складається з багатьох шарів. І вони різні. Але в нас є і те, і те, і те, і те, і те, і те. І коли ти це усвідомлюєш, коли в мене величезні програми такі, де я українців і євреїв завжди поруч ставлю, тому що для мене це абсолютно дві складові однієї ідентичності під назвою єврейське українство чи українське єврейство. Для мене це абсолютно, я в собі це уособлюю, і мені це абсолютно зрозуміло. І коли я кажу, що Леонід Осіч Утьосов, ну да, звісно, він з Одеси, Одеса, це що таке? Звісно, він українець. Еді Рознер, фу, прекрасно, знов таки українець. Ісаак Дунаєвський, радянські пісні, прекрасно, це Україна, це Харків. От. А те, що вони працювали на ту ідеологічну машину, то це нормально, такий вік був, такий час був. Тоді була така імперія, така вони не працювали. Тобто, вся ця імперія – це Україна, правильно? Однозначно. От і все. До речі, ви зазначили про те, що там Жаклін Кеннеді зазначила оця відома на увесь світ фраза «Не запитуй тебе», і це можна, звичайно, що перефразовувати, і в контексті, звичайно, що нашому, «Не запитуй себе, що дала тобі Україна, запитай, що ти зробив для неї». І от мені здається, що для того, аби ми зажили врешті-решт, не завжди у вільній незалежній країні, треба шукати Україну в собі, а не себе в Україні. Але тим не менше, коли війна почалася у 2014 році,
І те, що величезна кількість людей не усвідомлювала цього, абсолютно. Тому ми маємо те, що ми зараз маємо. Тепер уже кожен усвідомив на собі, що таке війна, і даруйте, це Третя світова війна. Абсолютно. Тому що центр Європи, зараз Україна стала найгарячішою точкою в усьому світі. Але тепер, ви знаєте, нікому не треба доводити, що таке Україна і хто такі українці. Звичайно, що нашою мужністю захоплюються. Ми говорили в цій студії про те, що ми не знаходимо аргументів, чому нам не закривають небо, хоча й наводили приклади, коли це в Грузії сталося, бо був і Георгій Вашадзе в цій студії лідер опозиції. І ми зазвіли про те, що 5 днів війни в 2008 році ми теж тільки висловлювали словесну стурбованість і толерували. Так, у нас була толерантність, але ми мовчали. Звичайно, нам мітингів мало, виходити на мітинг нам однозначно мало. Але коли ми кажемо, що і звертаємося до українців. Це дуже добре, що ви сьогодні в цій студії. Я б хотіла зазначити, що це за сприяння пана Іллі Хоча, почесного консула Латвійської Республіки в Чернівецькій області. Тому що часто, коли люди кажуть, скільки можна вже перебувати в цьому, то музика лікує. От ми дослухалися, ми прислухалися. І це дуже добре, тому що ви людина мистецтва. Так? І коли це все виринає звідси, з цього Всесвіту, так, ви це зовсім відчуваєте по-іншому, так, до чого дуже багато думок у мене зараз. Якщо говорити про культуру і про мистецтво, і кожен має робити все на своєму місці, але наповну, як ви це робите, зокрема, тут, у Чернівцях, як музикою лікуєте, ви сказали, до речі, про діток, тих самих же діток і тих самих переселенців, яких є чимало в Чернівцях, в Чернівецькій області. Тобто, що може кожен зробити на максимум, на повну, де б не буде він розташувався чи знаходився, Чернівці, Львів чи де інде. Що ви робите і що можна зробити? Я вам дуже дякую за таку відверту підтримку, я би це так назвав. Ну, ви розумієте, що коли ти музикант і оці думки постійно, ну, музикант, це класно, але, можливо, все ж таки візьмеш автомат, а можливо це. І я, віруюча людина, я завжди питаю на небо, що мені треба робити? І мені відповідають, що, хлопець, тобі не можна брати автомат, тому що твої руки створені не для автомату, ти не маєш нести зло в будь-якому вигляді, навіть охороняючи. В мене є дозвіл на зброю, але я намагаюсь виходити без зброї. В мене є отака дудочка гармоніка, і вона виглядає як ізраїльський автомат. І коли в 14-му я їздив на фронт з того боку, і ми їдемо, значить цей інструмент виглядає як кулемет, і той як автомат, і ми проїжджаємо блокпост, заїжджаємо ближче до Дніпра, нас зупиняють хлопці з автоматами. І я розумію, ну це підсвідомо абсолютно, бо такого досвіду в мене ніколи не було, і я б не радив, не собі не бажав би такого досвіду, але він вже є. Вони відкривають двері, машина, темно, ми тільки що з бійцями на фронті, потім в шпиталі, і ми їдемо далі, в Мечниково, ви знаєте, це, і нам треба блокпост пройти. Вже темно, люди з автоматами і три чоловіка в машині. І оці все лежить. Вони відкривають, і я встигаю, інструмент! Пауза така, який інструмент? Вийди, руки на капот. Я кажу, музичний. Який інструмент? Я відкриваю, починаю грати. Ха, музикант. Так зупиняється. Бо, в принципі, може і стрільнути абсолютно спокійно, бо поки доводити будемо, хто вперше. Може доказувати, так? Да. От, так до чого я це? Ми їхали сюди, зупинились, чекали Іллі. Телефон. Купа волонтерів постійно з Румунії передають, з Італії передають, їдуть вантажі на Запоріжжя. Марта Левченка, це янгол, який просто зігріває. Так. Жіночка отакого зросту, яка вдвічі тонша за мене і менша, яка на своїх плечиках тримає, я не знаю, все.
Вона тримає жіночок, вона тримає діточок, вона тримає військових, вона тримає... Це янгол в простому от розумінні цього слова. Як людський вона це... простий постаси. Абсолютно, так, да, абсолютно. Команду, яку вона біля себе збирає, це купа янголів. Так, звісно, коли є купа янголів, то чортівнят видно ще більше. І це треба спокійно приймати. Ну, хочеться, звісно, інколи так. От, але знаєш, не треба. До речі, ви на початку програми зазначили так про те, що всі ми люди, і це нормально, коли ми нервуємо, коли ми хочемо сваритися, коли ми втомлюємося, тим паче зараз. Але чому? Чому такої так багато серед українців чертячої сутності чи сатанинським підходом? Навпаки, ми маємо ж згруповуватися навколо, у нас ворог один, зовнішній, який не має українського громадянства. І ми з вами якраз на початку програми говорили про те, що не має бути, от вже не допустимо ми нового витка з російщення і тощо. Як цього не допустити? Тому що якщо ми зараз не покладемо крапку, не поставимо, це ж продовжиться. Ну от я не доказав, телефонний, да? Незнайомий номер. Тобто в мене в голові, ну і незнайомий, значить це якісь волонтерські питання. Я знімаю слухавку. Такі намагання говорити українською, але я відчуваю, що людині дуже складно. Каже, вибачте, да? Кажу, кажіть, час йде, кажіть, що треба? Ви влітку були на Арабатській стрілці. Арабатська стрілка – це Азовське море, але на мапі воно позначене як Крим. І там ми проводили джаз «Коктебель», 18-й фестиваль, і він вважався як повернення до Криму. Зараз це поки що підпорядковується ВОШам. Там воші зараз, да, на Арабатській стрілці. Нічого, педикульоз лікується, це все виліковано. Воші, гниди. Гниди, воші, все це лікується. Так ось, ця людина, він з Арабатської стрілки, він в будинку культури, він каже, я був вашим глядачем там, я знайшов ваш номер, я вам телефоную подякувати. Коли наступний концерт, і я з цією вашою музикою зараз бороню під Запоріжжям на фронті. Ось це якраз називається відповідь на питання ваше. Так, так. Тут під однією з наших трансляцій просять дві пісні, два кольори і червону руту, чи здесь щось. Зараз дограю тут. Так. Thank you.
Знаєте, дякую, дозвольте мені сказати, я щойно згадала рядки слова Ліни Костенко, і от мені хочеться просто от зараз це сказати, тому що ви називаєте музику оберегом, так? І я знаю, що ви ввечері сідаєте за рояль, ви записуєте мотиваційні відео і налаштовуєте в такий спосіб військових на перемогу, а цивільних, звичайно, що на мирне життя. Так ось, я хочу сказати це про музику і про вас. Ви така краса висока і нетлінна, що хоч спинись із Богом. Говори за словами вустами Ліни Костенко. Ну однозначно, тому що я не це не може не передатися через телекамеру. Це не може, це навіть не просто вже мурашки по шкірі. Я слухаю цю музику, думаю, Боже, яка ж ми велична нація українців. Ми не переможні. Нас неможливо перемогти і здолати. Цього не станеться ніколи. Ми просто не дозволимо це зробити. Нас дивляться багато глядачів з різних емоцій. Просто емоції пришвидшене зараз. Пережив, але одне прохання. Тут мене товариш нас дивиться, кум мій з Києва. Він зараз так. Там по цьому. Він просив, як тебе не любити Київ і мій. Для військових, які зараз обов'язково, там. Боже, я розумію, що це не дарує пісню на замовлення, але солдати просять, які зараз. Військові, це пісня для вас. Тих, хто слухав нас, тих, хто дивиться нас зараз у Фейсбуці, тих, хто дивиться по телебаченню зараз. Шановні друзі, це маестро саме для вас, тих захисників Києва, які зараз там на передовій. Я дякую, що ви захищаєте моє місто. Дякую вам. Ця музика лунає завжди годинник будинок профспілок. Це дзвінки в цирку, до речі, і кожна малеча, яка заходить. А автор слів Дмитро Павличко, який написав це за одну ніч. А автор музики Ігор Шамо, знов-таки, українці, євреї, завжди от в такій спальці. І що хоче завжди будь-який ворог? Роз'єднати нас. Роз'єднати. Розділяй і властвуй. Це ми пам'ятаємо з підручника історії, з дитинства. Розділяй і властвуй. Поділяй і владарюй. Ну я прямо в мене був цей підручник, це, знаєте, як скреп такий в голові. От прямо от але фраза. Є те, що нас об'єднює. Це музика. І такі талановиті люди, як ви. Дякую дуже. Маєте об'єднувати, тут емоції зашкалюють, шановні друзі. І підтримувати. Ви знаєте, Київ породив Москву, Київ. І відспіває. І відспіває Київ і поховає. І тут музика відіграє однозначно. Свою роль. Ви знаєте, так, музика ж не просто надихає, це направду оберіг, і особливо для Києва це як омофор, який зараз дуже-дуже-дуже потрібен. Ви знаєте, зараз увесь світ волонтерить, вся Україна волонтерить, кожен став волонтером і робить це, знову ж таки, наповну на своєму місці.
Але світ, як завжди, звичайно, що чорно-білий, я бачу, як клавіші, так. Але сьогодні в цій студії він як ніколи зараз мирний, і мені здається, що кольоровий, або навіть ні, в пахощах. Я вже не знаю, як ви, але я вдихаю ці блакитно-жовті пахощі нашої перемоги. І просто уклінно дякую знову ж таки хлопцям, Збройним силам України, які наближають це переможне мирне завтра, а то вже й сьогодні, і ви це робите. Тут на ви це робите. Ми всі це робимо своїми думками, своїми емоціями, своїми вібраціями. Пам'ятаємо, друзі, дорогі, в нас дзеркальні нейрони в голові. Думаємо не про, можливо, я зараз скажу те, що абсолютно вам не сподобається, абсолютно непопулярне. Я не хочу бачити в містах, куди йти оцьому кораблю. Я про нього думати не буду. Багато честі, щоб я про нього думав. Витрачав на це свій час, свої емоції, свої вібрації, куди йому йти, а тим більш засмічував свій рот оцією незрозумілою якоюсь... Ви що? Треба не куди їм йти, а куди нам йти. Що нам будувати? Що нам робити? Світло може... Колись поет Андрій Вознесенський, я, ви знаєте, у мене чотири вищих освіти, і всі вони російські. Не просто російські, ще й московські. І тому я і Москву, і Росію знаю з таких боків, що мені розказувати точно нічого не треба. І купа знайомих там, звісно, яким я пишу в особисто, хтось ридає. І плаче, і думає, що придумати. А хтось мені розказує. Ті, що розказують, я їм не кажу, куди їм йти. Я просто кажу, на все добре. І все. Більше ми ручками вже не познайомимось. Я не хочу цього. До чого я це веду? Андрій Вознесенський, я постійно кожного ранку себе запитую, якщо б Людмила Марківна Гурченка зараз була б жива. Я дуже цього боюсь. Не в тому сенсі, що вона мене підтримала, їй було б дуже важко. Вона завжди казала, я радянська людина, але вона це казала, вона усвідомлювала, вона не казала дурню. Але є Армен Борис Джигарханян, мій друг, це занадто, мій вчитель, ми працювали разом. Почалася війна в 14-му році, він постійно на зв'язку ми були, він постійно згадує Миколаївну. Ви, до речі, знаєте, чим Адамелко Миколаївна Роговцева займається? Вона волонтерить. Зараз кожен абсолютно волонтерить, як хто може. В Києві приходять хлопці, переодягаються, вона читає вірші і так далі, і так далі. Ну, така собі, ну, під 90 актриса така фантастична, да? От, до чого я це веду? У Вознесенського є дуже коротенький вірш. Якщо дозволите, я мовою перші джерела. Мать, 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 мать. Якщо ти кажеш мать довго, вона переходить в тьму. Якщо ти кажеш тьма довго, вона переходить в мать. Це ваш вибір. Але не можна помножувати нечисть, темряву, і думати, що вона переможе темряву. Так не буває. Не може біле перемагати чорне. Може бути більше білого, і тоді чорне підпорядковується. Чорне має бути. Це філософія, це психологія, це баланс, це нормально. Але якщо ти на боці світла, то давайте будемо на боці світла. Давайте не переходити цю межу. Давайте не засмічувати цими словами, прокльонами. Не треба. Треба прибрати вощ. Не треба її божати погано. Прибери її. Кислотою прибрав, викинув все. А думаємо про гарне, думаємо про світло, думаємо про хліб, думаємо про дітей, думаємо про музику, думаємо про матір, думаємо про себе, обов'язково. Ми маємо бути в ресурсі. Не можна, я зараз все віддам, далі що? Далі тобою будуть опікуватись. Не давай іншим проблеми з собою. Подумай, треба попити водички, от попий, як наш ведучий. Зроби це. Здається мені, що це не водичка, бо така у вас щира посмішка. Але я вам чесно скажу, от мені, наприклад, все, що не водичка, взагалі не потрібно. Навіть каву я сьогодні випив чи там, де я знаходжусь, просто для того, щоб сказати собі, я випив каву.
Не тому, що я хотів каву, а от, от так, я підтримав таким чином. Мені водички достатньо і музики, бо музика мене наповнює. І тому я передаю це вам з радістю. Мені завжди жарко, мені завжди спекотно. Все. Але якщо вам потрібно щось, крім водички, усвідомте це. Давайте будемо завжди свідомими людьми. Ті люди, які за поребриком, мені їх шкода неймовірно. Бо вони свої голови перетворили на унітази. Унітаз – це прекрасно, але в унітаз треба срати. А навіщо ж перетворювати свою голову, щоб туди тобі насирали? Ну, це їхній вибір, свідомий. Так, однозначно. Я б задоволений вип'ю щось, і думаю, швидко вип'ємо щось, не тільки водичку, за нашу перемогу, яка скоро наступить. У мене таке ось буквально, от, правда? Так. От, ми наближаємо це всі разом. Заслухався вашим от, тим, що ви говорите, і справді така хороша, ну, от, мотиваційна от, промова, яка справді... Як ви це робите щовечора. Так. У мене от таке, от ви спілкуєтесь багато, знаю, з закордонними, навіть концерти даєте. Розкажіть, будь ласка, які настрої, як, що ви їм говорите, тобто цей фактор, не ж усі нас умовно знають те, що відбувається. І ви через музику доносите сотням тисяч людей, які ну, там проживають, да, на Заході, не тільки на Заході, доносите ті події, що тут в Україні. От поділіться своїми от враженнями. Ну, по-перше, я сказав, що ми повернулись з дружиною в Україну, ну, трошки більше, ніж місяць перед війною. І якраз відкривав я у Франції під відкритим небом, під прапором, до речі, України, в Нормандії є місто Баньоль-де-Льорн, де прапор України. Більш ніяких інших прапорів там немає. Ні, там є європейські і українські. Я відкривав Різдво, Нуель. Якраз відкривав музику, і лунали українські пісні, французькі пісні, гімн України. Люди підходили, вони прекрасно бачили, хто я, звідки, і все це розуміли. Зараз там достатня кількість людей, які приїхали з України, дітки з батьками. Це відбувається в Німеччині. Дуже багато приймають, опікуються. Чого українцям дуже важко збагнути і прийняти для себе? Що є правила? Правила. Що є протокол, що треба поводитися чемно, що треба дякувати, що треба трошки менше вимагати, навіть розуміючи, як страшно, як складно. Давайте, менше хамства, да, трошечки. Давайте, чесно скажемо, давайте трошечки вчитися. Ми інколи хамо. Нам треба антиціл до епідемії хамства. Те, що ви сказали, нам треба культура, да, більше в маси. Шановні кияни, я вас дуже люблю, але ж я вас теж дуже добре знаю. Я вже знаю, коли їде місцевий на машині, а коли їде киянин. Я дуже хочу цього не знати. Ви розумієте, про що я, правда? Давайте поважати себе. Як тільки почнете себе поважати, почнете поважати інших. Перестаньте бути бидлом, я вас дуже прошу. Бо ми собі це не пробачимо. Правда же? Настала та межа, той кордон, який ми в собі маємо усвідомлювати. Закінчуємо бути бидлом, я вас дуже прошу. І тоді ми ніколи не зможемо сказати, що хтось в чомусь там винен. Ні. В усьому завжди винні ми. Не тому, що, як сказав мій брат Віталій Портніков, гвалтівнику не треба пояснювати, що жінка була неправа. Це інше питання. Але все буває. Але ми знаємо, що треба виховувати жінку так, щоб вона могла і відпір дати, правда же? І щоб вона себе поважала. А далі мають бути, ви знаєте, ми перед війною, дні українського кіно, приїжджає Ірмочка Вітовська, ми з нею півночі гуляємо Парижем, центр Парижу, ніч, нерви, всі в очікуванні, всі в розумінні, що відбувається, думаємо, розмовляємо, ну хочеться трошки зняти стрес, просто сміємось, просто там біля ніч, Париж. Центральний район. І до нас наближається людина, ну зараз дуже прошу, сприймайте нормально, да? Чорного кольору. В центрі Парижу люди, які не дуже можуть бути адекватні в своїй поведінці, ну вони там не заходять. Ну, от так зроблено.
Але він так достатньо, ну там єдиний парубок це я, і біля мене такі красуні жінки, і я один захисник такий. І він так іде і думає, що йому щось можливо обломиться тут цікаве. 10 секунд машина поліції. Звідки вони взялись? Я, от реально, з неба. І так йому, месьє, іди сюди. В перекладі це було, ти чого до людей чіпляєшся? Я не роблю, таке. Ти що тут робиш? І чому чіпляєшся до людей? Я кажу, до мене є питання. Він говорить, жодних, відпочивайте, месьє, відпочивайте. От, я, розумієте, про що я? От якщо ми на боці бидла, то не треба дивуватись, що на нас дивно дивляться, що яка жінка може сказати, о, понаїхали. Вона ж не просто так це сказала. Можливо, вона не права, а можливо і права. Давайте подумаємо про себе. Якщо я їду, ми їдемо паровозиком, веземо дітей, і номера місцеві мене пропускають, а київські ні. Ну, я ж теж з Києва, я теж такий, ребята, я об'їжджаю його, відкриваю вікно, там така скромна така не дубка, да, ні, а обличчя, але обличчя. Трошки схоже на дубку. Що таке? Він мене питає. А я йому так по-київськи кажу, дітей везу, і ти мене пропускаєш. І він мене пропустив. Але я не хочу включати таку харизму, мені це неприємно. Мені це неприємно. Достатньо, якщо я показав, що мені треба проїхати, то я це не просто так показав. Не тому, що я хочу побикувати. От і все. Зайвий раз посміхнемося один одному, зайвий раз обіймемось, зайвий раз побажаємо здоров'я, зайвий раз зрозуміємо, що ми всі разом, хоча ми всі абсолютно різні. І це прекрасно, що ми різні. Ну, це ж супер, що ми різні. Просто обережніше і поважаємо себе. От чесно, як тільки я себе перестаю поважати, починаю, ой, те не те, все, я починаю нервувати, і все це в світ. Навіщо? Себе ж поважати, я ж ближче до себе, правда ж? Почни з себе, поважай себе. Можна я перепрошую. Да, да. Зі мною, я давно мовчав, дітки маленькі, вирвався. Я дуже погано знаю географію. Не просто географію, а ще й геополітику. І я не знав, що Татарстан підпорядковується іншій країні. І коли мене вже під час війни, 14-го, яка пішла, да, покликали на єврейський фестиваль в Казань, міжнародний фестиваль, люди там з Австрії порадили, та, він приїде, там солістів взагалі не буває, там тільки групи. Кажуть, як, один він, там опен-ейр, тисячі людей, що він буде там робити? Да? Все буде добре. Я приїжджаю, півтори години, КГБ-сти мене не впускають. А от, і я розумію, що це вже не жарти. Сінцов ще сидить. Моя акція 12 годин на Майдані на підтримку Сінцова вже відбулась. Ні, ще не відбулась, брешу. Це після повернення, брешу. Півтори години оці змінюються оці охвіцери, ставлять одні й ті самі питання. Я дуже спокійно відповідаю за півтори години, коли це закінчило. Ну, я вже втомився. Я кажу, знаєте що, я так розумію, що ми з вами будемо до ранку розмовляти, але там мене чекає машина. Пауза. Вас що, машина зустрічає? Я кажу, ну да, я достатньо відома людина, приїхав на фестиваль, мене зустрічає машина. За секунду мене відпустили. Я так розумію, що вони думали, що я, як прилетів, одразу пам'ятник Леніна буду сковирювати. Далі я виходжу, люди, і мене всі кажуть, будь ласка, тільки мовчи, тільки гімн не грай, тільки гімн, це ж ми знаємо тебе. Виходжу, повна площа людей, дощ зі снігом, холод такий, люди всі, води попили вже. Багато. І їм за щось вони там хочуть. Я кажу, я... Ну, звісно, я з ними розмовляв російською. Треба бути толерантно тут поводити себе. Кажу, а ви ж пам'ятаєте такий прекрасний фільм? В бой йдуть одні старі. А ну всі разом. Ніч яка місячна зорена, ясна я. Видно хоч волки збирає. Зморена хоч на хвилиночку в гарі.
співає українською. Причому з радянського ж фільму, правда ж, я ж нічого не порушив, правда ж? Абсолютно. Потім під «Червону руту» ми потанцювали, а потім я гімн зіграв, але як в старому анекдоті, коли бухгалтер приїхав, здає звіт і в кінці величезними літерами «Капелюх» і така цифра. Йому каже, ти що таке написав? Хто це тобі дозволив? Ану заховай. Він дає інший звіт і «Капелюх» десь всередині, а потім третій десь ще. І нарешті він дає звіт, і всі кажуть, а де ж «Капелюх»? Він говорить, а фіг ви його знайдете. Так от я зіграв гімн так, що ніхто не зрозумів, але ті, хто знали. Ви нагадали оцю, цей фільм «Бій до дні старики», там є одна чудова пісня у «Ілузії червона калина», яка змінена інтонація, коли при зустрічі. І от як зміна інтонації самої от пісні, так? От там, він грає і співає. Він так співав. Він такий пішов, так? Пішов. І оце, і ти, я перший раз, коли там дивився, не розумів до кінця, потім батьки мені так пояснили, там на початку 90-х, ну, коли це все патріотична опівська пісня, і я до чого веду, що як можна те, що ви сказали, замаскувати музикою, і коли ти не віглас, і ти не розумієш музики, не розумієш суті пісені, ти крадеш це своїх сусідів музику, пісні. Тобто це, ну, тут без йому інакше не назвеш, як крадіжка. Але музика на собі, музика – це святе. І що я хотів би ще? Чернівці – це місто інтернаціональне, велика в нас діаспора єврейська. Да. Щось такого єврейського для нас. Ці деталі з цим іменем я взагалі зростав в дитинстві. Я завжди чув про цю Імму Сумок, яка от українська, але я не знав, що вона саме звідси. І в нас Чернівців. Да, це просто фантастика. На цій вулиці твори, в школах, також на факультативах вивчається. Перед війною ми якраз з філармонією вже визначили, які будуть тут події, які ми концерти робимо. І навіть, я перепрошую, і завтра ви теж будете дотичним до мистецької акції? Яка? Завтра о 13-й годині на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Так, я перше чую, але вже готове. Так, все, ну, значить, це треба організовувати, однозначно. Так, треба з паном Сазанським обов'язково буде зв'язатися, переговорити, тому що без вас це неможливо. Або що ще по національному? Музика от не тільки об'єднує, вона й заставляє забути за ті події, які там далеко зараз відбуваються, тому що нам треба інколи хвилинку розслабитися, нам треба трошечки забути, тому що, ну, кому ми краще зробимо, якщо ми правильно сказали. Тому давайте слухати, насолоджуватися. Я розумію, що є ще багато питань, ще звучить багато питань під нашими трансляціями, але хочеться слухати і слухати вас, якщо можна, будь ласка, ще щось такого. Скажіть, скільки в нас часу? Слухайте, ну для вас... Хвилин ще 15. Так, якщо... Ну, знаєте, година так швидко збігла, але як 10-15 одна мить. От що означає, коли культурна глиба, і, знаєте, це, як я називаю це, коли така енергетика, таке єднання, що магма піднімається і десь виливається аж на тому кінці світу. Ось що зараз відбувається. Мені здається, що кожен українець мав би це відчути.
ця музика десь затронула наші струни, десь якісь емоції, інколи те, що от, ну, от з війною ми так. А, до речі, знаєте, я ще, ми під кінець тижня зазвичай дуже-дуже і дуже втомлюємося, тому що окрім роботи, як і ви, зокрема, так, ви волонтерите, ми теж волонтеримо, і в нас зараз ні в кого немає сну. Зрозуміло, що наша психіка під колосальним впливом, надпотужним, ми дратуємося ледь вже не через кожну дрібницю. І чесно, вже в п'ятницю все, зазвичай здають нерви по повній програмі. А сьогодні, от слухаючи вас, і музика, по-перше, лікує, і по-друге, розумієш, як ніколи, що тільки в боріннях з лагідним духом, не уподібнюючись чортам, а вивищуючись над ними, ми змінимо. Ми змінюємося в кращу сторону, в кращий бік, і ми змінюємо інших. Треба починати зміни з себе. І якщо ми почнемо з себе, тоді дуже швидко ми змінимо і все, і всіх. І тоді обов'язково все буде Україна. Вона вже, і тільки треба ще зовсім трішечки і трішечки часу. Постійно більшість, крім мелодії, які відомі, це імпровізація суцільна. Тобто на ваше питання, що буде лунати, я ніколи не знаю, що буде лунати. Те, що я відчуваю, та й буде лунати. І я дуже люблю малювати музикою портрети. Портрети нашої перемоги намалюйте. Вибачайте за нескромність. Намалюйте зараз от нашу перемогу. Ну, от я думаю, що можна. Я це постійно малював. Я хотів ваші портрети зіграти. Клас, це як, до речі, з паном Кулаковим, та? Ви коли в нього гість, ви ж це робите, коли ви імпровізуєте в студії. Да. Друзі, Майк Кауфман, Портніков сьогодні в нашій. Портрети так. Відчуття. Це така якщо честь. Дві прекрасні людини. Це така можна? Честь. Можна. Слухайте, це для нас честь буде. Велика честь. Просто я сліпа. Тільки я граю те, що я відчуваю, як ви звучите. Це не те, що вам, може, і не сподобається, але... Як ви відчуваєте? Це не головою, це от як, так? Почути від вас так. Це вже запало. Ніжна, емоційна, Світлана, прямо вас описали. Описали така, яка ви є. От, як кажуть, ну, я чесно вас сьогодні вперше бачу. І це от, я так почув вас. Чесно скажу, ви повністю її поки розмалювали. Тут, як Світлану знаю не перший рік, ще як зі своєї студентки. Але от насправді і ніжна, і емоційна. Все те, що ви зіграли, це якраз є, відображає її характер. Дякую, маестро, це не перевершено просто. Я знаєте, коли знаєш сліз не змогла стримати цю штуку, що да, замовляють, ну в мирний час є така штука, як емоційно теж слова закінчились. Як це називається? Корпоратива. Да. От. Ну, уявляєте, люди абсолютно незнайомі. І той, хто запросив, каже, ну давай зараз фішку, портрети абсолютно незнайомих людей. А потім мене починають ховати. Бо бігає чоловік дружини чиєїсь і каже, звідки він тебе знає? Звідки він тебе знає? Це тільки я про тебе знаю. Музичний портрет такий.
Ви добре. 100% якраз. Можна вас зіграти? Будь ласка. Для мене дуже цікаво. Цікаво. Андрію, від самого маестро. Це дуже велика честь. Отакі я так. Все. І... Угадали 100%. Слухайте, так, спершу така авантюра, я так відчула таку авантюру, і це однозначно ти. Так, слухайте, це тільки дякую, можу... Дякую, це велика честь за те, що ви от так... Професіонал тільки може так відчути, наскільки тонко і глибоко вперше бачачи людину. У нас ще 7-8 хвилин, думаю, ще одна-дві пісні прозвучить. Можна одне таке коротке запитання, як на вашу думку, чим це все закінчиться? Тобто, от, ваш прогноз в цілому, зрозуміло, що ми переможемо, бо тут навіть не хочеться про це. Але після перемоги нам відбудовувати життя, нам жити з нашими сусідами і якось будувати ці взаємовідносини. І не, це не прості взаємовідносини, і нас повинна об'єднувати музика. Але ваш прогноз, як воно буде розвиватися? Ну, це питання дуже серйозне. Мені здається, що це питання має обговорюватись як мінімум 8 років вже тому почати так. Обговорюватись, а можливо набагато раніше. Бо якщо ми зараз, я постійно наполягаю на тому, що я знаходжусь в мистецькому просторі, а культурний – це абсолютно все наше життя. І воно складається абсолютно з усіх шарів, із усіх складових, починаючи від... Знов таки, вибачте, що я постійно звертаюсь в такий нібито брутальний скористування йоршиком в туалеті. От з цього починається. З чистих рук, з чистої шиї. Так. От з цього починається. Потім з того, як ставися до хліба, як ставися до їжі, як ставися, в принципі, до поведінки за столом, як ставися до звукового оцього бруду. Який навколо тебе. Навколо. Коли ти порушуєш чиїсь кордони, чиїсь межі, чи в розмові, чи в звукових. І оце все для мене необхідні складові культурного вибудовування. Я постійно кажу і мамочкам, і діткам, кажу, чого ти кричиш? Я не кричу, у мене такий голос. Кажу, у мене теж голос нормальний. Але ж я не кричу. Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Чому ти дитині своїй кричиш на вуха? Чому ти, якщо щось вмикаєш, то так, щоб... Навіщо? Що це дає? Це дає глухоту. Коли людина глуха і вона не чує, не може нічого почути. І от мені здається, що оцей процес почати чути, його треба робити зараз просто в такому, ну, можливо, примусовому навіть. Навіть примусовому. Бо є момент, ну, знаєте, коли дитина кричить, її треба зупинити і розвернути. А потім тихесенько почати з нею розмовляти. Бо в момент крику вона нічого не може почути. І оцей момент, якщо ми зараз не почнемо прямо зараз, прямо от зі вчора, чути, себе і всіх, хто поруч, нас теж не будуть чути. Бо кожен хоче чути те, що йому зручно, те, що йому не заважає жити.
І коли звертаються, а чому це там голова Франції нас не чує, а ви його чуєте? А ви в нього спитали, чувака? Чи коли ми телерували інші війни, які відбувалися? Да, абсолютно. То чого ми можемо вимагати від інших? Абсолютно. Коли я був в Москві на Норд-Ості, це театр на Дубровці, за тиждень до того, як його захопили, я якраз був на цьому мюзиклі. І я казав, шановні, йде війна, та перестань, ну ти що, чеченців не знаєш? Ну, ти що, їх не знаєш? Я кажу, а яка різниця, знаю я їх чи не знаю? Ви туди прийшли з війною. Далі відбувається те, що відбувається. І вони, ах! Я кажу, а що, ах, що вони вимагали? Та яка різниця? Я кажу, тих. Люди вимагали припинити війну. А ви це не почули? Як припинити? Я кажу, ну отак. Вони прийшли в театр на успішний мюзикл з вимаганням припинити війну в них. А ви їх не почули. А є ж закон психологічний, Боже, якщо тобі дається шанс, ти його не чуєш і не використовуєш, тобі дається більш потужний шанс. Шанс. Тобто так. Спочатку ти просто трошки зачепився, перечепився ногою. Не зрозумів, да? Ага. Тоді трошечки вивіг. Ще не зрозумів. Тоді зламана нога. Ще не зрозумів. І так далі. В нам був один, потім трошки другий. Ну потім і ось зараз. Почули. Потім зараз. Давайте вчитися чути. От прямо зараз. Золоті слова. Це вам каже, до речі, що є бренд-амбасадор України з питань культури. Ну і звичайно, що людина глиба. Безперечно. Я? Україні, героям слава. Я дякую, маестро, що ви виконали після гімна, нічого не виконується. Ми вже будемо переходити до наступного. Але у мене маленьке, от не знаю, це прохання. Пісня перемоги. Я розумію, що після гімна ні. На вашу думку, що для вас є пісня? От декілька акордів цієї пісні і перемоги, і ми будемо. Пісня перемоги, я вам відразу скажу, колиском. І на цьому ми і будемо. І я, до речі, я б хотіла так зазначити, що пан Майк Кафман, Портніков. Це двічі рекордсмен Книги рекордів України. Тобто
як піаніст-віртуоз, який грає найдовше і найрізноманітніше. І я б хотіла зараз зазначити про те, що коли ви 12 годин поспіль грали на Майдані Незалежності, звичайно, що різну музику, але тільки одну гімн України. Тільки гімн України, гімн але України. По-різному звучав. Да, абсолютно. Він по-різному. Там він не припинявся, там не вся припинявся. Фішка. Да. Найрізноманітніше звучання нашого величного гімну, і хтось з звичайно, що іноземці підходили, хтось впізнавав, хтось, звичайно, ні, але ті, хто не впізнавав, підходили і казали: «Боже, яка у вас красива музика українська, да. Так, гімн». І мені здається, ми як ніколи не просто усвідомлюємо зараз глибину і суть слів гімну України про те, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Це вже не просто слова. Це і насправді є так. І коли наші хлопці віддають життя за нас з вами, передусім, за людей, українців, дай Боже, звичайно, що ми вистоїмо територіально, але кожен зараз на своєму фронті гідно підтримує хлопців з тилу. І поруч з хлопцями стає і тероборона. Стаємо й ми абсолютно всі цивільні. Стоять люди, які просто ладнають всі споруди, гасять пожежі, відновлюють. Це фонта. А двірники? Так. Київ абсолютно. Мені пише. Тільки що відлунало, тільки що впало, він вже підмітає. Підмітає. Хіба можливо таку націю зламати? Ви дуже добре зараз сказали перед цим про психологічний закон, так, Всесвіту. Мабуть, ми не розуміємо ні з одного разу, ні з 20-го. Треба, щоб от дісталося аж у 2022 році цієї війни, яка триває століттями, тому що якби в 2014-му ми всі, я кажу зараз за всіх абсолютно. Ми перейнялися тим, що було у 2014 році, цього б, можливо, зараз і не було. Можливо. А якщо і воно б закінчилося. Ми ще б зрозуміли, що відбувається. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Але маємо те, що маємо, на жаль. Хоча я і те, що ви зазначили, про дякувати. Треба дякувати Богу за все, що ми маємо, за те, що ми живі і неушкоджені, тому що зараз, окрім Бога, ми ще молимося на Збройні Сили України. Я тільки дякую дуже і дуже за те, що велика нація українців прокинулася. І ви знаєте, це дуже добре, що ви сьогодні в цій студії. Я зараз бачу по-іншому, як мені вести інформаційний фронт з такою лагідною волею і з лагідною силою духу. Тому, маестро, про перемогу, бо я вже відчуваю ці блакитно-жовті пахощі перемоги, і якщо, звичайно, що дозволите, щоб ви нам пообіцяли сьогодні в цій студії, от ми розпочали наш телевізійний марафон і наш інформаційний тиждень на інформаційному фронті з вас, ми б хотіли і ось цей інформаційний тиждень, дай Боже, дочекати, звичайно, що кінця цього тижня, ми б хотіли і закінчити, якщо можна, якщо буде така честь, будь ласка. День, будь ласка. Я... Чудово, все, тоді ми вже після ефіру це будемо з вами домовлятися, а зараз після перемоги. І будемо так. Після що... перемоги, я ж вам кажу, для мене це колисково. Колисково. Для мене... Війська – це супер, сила – це супер, але все це вартує, на мій погляд, коли ти можеш заспівати колискову. Коли ти в свої величезні чоловічі руки береш оце малесеньке тільце і тихесенько співаєш колискову. І все, і тоді життя продовжується. Бо якщо ти тільки для того, щоб тримати автомат, а задля чого тоді його тримати? Якщо ти не пишеш колискову, навіщо ця дорога, як казав Абуладзе, якщо вона не веде до храму? І навіщо чоловіки, якщо немає маленьких дітей? Однозначно. Навіщо? Навіщо перемога, якщо немає дітей, яких ти можеш любити і продовжувати далі? Навіщо тоді? Кого і чого тьму може перемогти тільки мать? Все дуже просто. А просто наостанок тільки 12 годин пройшло на Майдані. Спека неймовірна. Моя дружина, я та наді мною шатер поставили. Сергій Проскурняк, який вже на небі зараз це все слухає і дивиться. От він це за 2 тижні ми підготували всю цю історію. Неймовірно, і прямо в центрі Майдану це відбувається. Вирубалося все. Генератор вирубався.
а інструменти, у мене оця дудочка, я підхоплював, музика не зупинялась не на секунду. От просто вона не зупинялась. Підходять ЗМІ, я даю інтерв'ю, не зупиняючи гри. Але все колись має фініш, да? Закінчилось, і проходить там, ну, пару днів буквально пройшло, і в мене концерт в Києві. І прибігає перед початком якась пані, яка каже, а є ще квіточок? Ну, зараз знайдемо, де вас посадити, не хвилюйтесь, зараз знайдемо. А скажіть, будь ласка, а що будуть виконувати? Говорить, ну, в нас маестро, він такий імпровізатор, да? Ну, добре, а по часу скільки? А я проходжу цей час. Він говорить, так спитайте, ось маестро. О, а скільки ви будете грати? А я так, а скільки вам треба? І вона до мене, а скільки ви можете? І тут всі, вона так повертається, а чого ви смієтесь? А чого ви смієтесь? Ну, він там позавчора 12 годин. 12 не треба. Ми би вас слухали ще 12, але... Ми можемо організувати кожного дня. Ми вже домовимося після ефіру, після телемарафону. Це портрет перемоги, зараз от абсолютна імпровізація. Майстро, ми дякуємо вам, що сьогодні ми мали честь разом із іншими чернівчанами, українцями, доторкнутися до цього мистецтва. Прекрасно. І ми дякуємо, що ви сьогодні, якщо можна так сказати, нагодували музикою, присмаченою, яка є присмачена любов'ю та вірою в перемогу. Щойно ви почули імпровізацію цієї нашої прекрасної перемоги, яка вже от-от настане скоро. У мене, знаєте, мені наче заціпило зараз, тому що, по-перше, емоції, по-друге, як ніколи усвідомлюєш, по-перше, і сутність своєї місії, і дякувати, звичайно, що нашому вельмишановному гостю, ти розумієш, яка нація в нас потужна, велична, і, звичайно, які у нас талановиті, професійні, прекрасні люди, завдяки яким ми якраз і об'єднуємося, як ніколи, тільки нам би це зрозуміти. Тому, майстро, якщо можна, зазвичай це Андрій, в нього так. Така місія, так? Як ти кажеш, Андрію, зазвичай? У вас там скільки? 30 секунд? Ось так, це твоя коронна фраза на сам кінець. Дякую, Світлана, я зараз, у вас є 30-40, будь ласка, до хвилини, скажімо так, побажати нашим, насамперед, чернівчанам, буковинцям, побажати всій Україні, а також Збройним силам і всьому світу, звернутися, будь ласка, зверніться до різних людей, що ви хочете сказати? Ну, я мовчав весь цей час. І нарешті я хочу вам сказати. Я, по-перше, хочу вибачитися за те, що, можливо, я достатньо різко інколи себе поводжу. За своїх киян. Вибачте, будь ласка.
якщо ми поводимо себе не дуже ввічливо, не дуже толерантно, не вистачає нам виховання, це правда. Але вчіть нас, будь ласка, вчіть з любов'ю бажано. І так, щоб це не викликало образу, але щоб людям пояснити. Тобто, перше, я прошу вибачити. Друге, я вас дуже прошу не впускати в своє серце ненавистю. Бо це така диявольська гра, що як тільки вона заходить, вона чіпляється всім, чим вона тільки може. І нам з цим далі жити. Воно вам потрібно? От мені точно не потрібно. Давайте замість ненависті до нас запускати тільки любов, тільки повагу, тільки кохання. Давайте постійно думати про тих, кого ми любимо і кохаємо. Почнемо зовсім-зовсім малесенького кола, а потім все більше, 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 більше. І оцей оберіг, оці шатри, да, оці купола, як хочете називайте, вкривайте своє оточення, своє коло, а потім всю Україну, своє місто, своє містечко, свою область, свою ще більше, дороги і так далі, і так далі. І тоді ми не просто непереможні, ми просто посилюємо і множимо нашу силу, не перехе, а множимо, як оці їжаки, що стоять зараз в Одесі, в Києві і всюди. Ми боронимо нашу землю і множимо нашу любов, наше кохання. Обов'язково. Їм не зрозуміло, тим, кому це не зрозуміло, вони не зрозуміють навіть різницю між любов'ю і коханням. Театральний інститут в місті Києва, от бачите, от я вам кажу, а сам раз і знов зіскочив, бо я знов згадав цих викладачів, які вже під час війни розказують незрозумілою мовою, при цьому викладають в Києві в Державному університеті театру і кіно. І вони так і не могли зрозуміти. Кожного разу питали, яка різниця любов і кохання. Кажу, величезна. Тому що в українців є і любов, і кохання. Уявляєте? Давайте це множити і складати. А щоб для ненависті навіть місця не було. Просто не було і все. І все, що на боці ненависті, щоб воно зникло, як оця ракова пухлина, як оці воші, це все лікується сьогодні. Дорога, що тобі привезти з відпустки? Привоз, що хочеш, все вилікуємо. Посміхаємось, підтримуємо один одного, робимо все, що можемо, і плюс трошки більше. Це неймовірні можливості, коли ти свої ресурси, все, не можу, а трошки, а отак, ух ти, можу. Уявляєте? Тобто ми можемо стільки, що ми навіть не усвідомлюємо. І останнє, постійно усвідомлюємо і думаємо головою. Я вас дуже прошу, що би до вас не приходило, яка б інформація не приходила, що б вам не казали, 100 разів перевірили, перш ніж перепостити, пустити кудись, і думаємо, що, кому, коли і чи потрібно. За радянські часи була реклама, інколи краще жувати, ніж розмовляти. От хочеться щось, пожуйте, а потім подумайте, а чи треба? А можливо не треба, а можливо це може біду принести? Подумайте про це, будь ласка. Я вам бажаю миру, щастя і кожної наступної хвилини, щоб вона у вас обов'язково відбулася. Слава Україні! До зустрічі! Героям слава! Дякую, маестро, вам. І дуже тішить, що ось така українська волонтерська сила, зокрема музична сила, бродить і піниться, як молоде українське вино, і народжує авантажні, несамовиті надії в блакитно-жовтих пахощах перемоги. Абсолютно. Дякуємо, маестро!